Ось цю споруду по вулиці Благовісній звели в ніч із 3 на 4 липня, повідомив начальник відділу інспектування міськради Сергій Молодик. Спільно із поліцією вони призупинили роботи та попросили, щоб власник надав дозвільні документи. 9 липня невідомі на кіосках поздирали приписи, а поруч встановили дошки. Коли невідомі вночі залили бетонний фундамент, споруди вирішили знести. Зробили це міські комунальники у суботу 10 липня. Ось на цих фото ви бачите, як за допомогою техніки металеві конструкції демонтували. Споруда стояла на території паркувального майданчика. Водій пан Роман говорить, їй там було не місце. Не потрібні вони. Вони не потрібні. Ну, заважають. Була парковка. Скільки народу тут працює, всі машини ставили. Тепер дискомфорт є дискомфорт. Город портять. Портять город і все. Згідно із законодавством, власник має право надати дозвільні документи протягом 10-денного терміну, зазначає головний спеціаліст відділу інспектування Черкаської міськради Сергій Молодик. Наразі власника не встановлено, особи невідомі. Зазначена земельна ділянка, вона є вільна, тобто балансоутримувача її немає. Згідно даних геопорталу Черкаської міської ради та геопорталу кадастрового. Це дуже часта практика останнім часом, що спочатку ставлять, а потім якимось чином є в нас випадки, коли роблять нерухомість на зазначених тимчасових спорудах. Тобто це є об'єкт нерухомості, і ми вже тоді, як управління інспектування, не можемо просто так винести проєкт рішення. Припис оформили 7 липня, тобто власник міг надати документи до 16 числа. Чекати цієї дати не стали. Чому, пояснює міський голова Анатолій Бондаренко. Ми не зносили МАФа, ми здійснювали доступ до насосної станції мереж зливової каналізації. Ну, я міський голова, знаю, що там ніяких документів немає. Надалі планується якийсь демонтаж інших споруд? Ну, перевіряємо документи, зараз зробимо постійно діючу комісію. Ну, я ж не повинен робити роботу за відповідні органи, правильно? Металеву конструкцію для нових споруд нині зводять на перехресті вулиць Пастарівська-Пилипенка. Будівельники спілкуватися з кореспондентами Суспільного відмовилися. Місцевий житель Юрій Огданський говорить, роботи тут тривають протягом місяця. А що місце пустує? Якщо дерева не трогають, бачите, нормально. Я думаю, якщо природу не трогати, то що б воно, аби людям не мішало. Взагалі-то я не тут живу, ну не знаю. Заборона на зведення МАФів у Черкасах діє із лютого 2017 року. Нові кіоски з'являються в місті через недосконалість ухваленого мораторію. Такої думки Артур Чемерис, учасник громадської організації «Молода Черкащина», що займається антикорупційною та євроінтеграційною діяльністю. Є різні можливості обходити цей мораторій, як будь-який мораторій, будь-яке рішення, яке приймається міською радою. Тобто одразу запрограмовуються такі речі. Наприклад, є два найрозповсюджених варіанти. Те, що зараз ми бачимо, це те, коли рішення, дозволи видавалися до встановлення мораторію або в період, коли він був посплаблений, це буває таке, да, там місяць-два якесь вікно, да, і це вікно видаються дозволи. Там, мовно кажучи, в 2013 році видались дозволи, і вони потім, як ці піснішники, просто там з'являються. А ще часто говорить, МАФи маскують під зупинки. МАФи фактично подаються як зупинка, але зрозуміло, типу, якщо в нормальних умовах зупинка, це там безпосередньо ти можеш купити там, я не знаю, води, то в Черкасах ти можеш ще одразу купити там одяг, м'ясо, ковбасу, сардельки, тобто по 5, по 6 МАФів встановлюються під видом. Ну це фікція, профанація, але це типу така от можливість уникати це все і можливість певним чином якось контролювати, скажімо так, на користь собі чиновникам, які це контролюють. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.